Ну та близькість фронту у Харкові з 23 по 25 вересня пройде літературний фестиваль «П'ятий Харків». Його організовують Сергій Жадан та Літмузей міста. І зараз Сергій Жадан до нас приєднається, аби поговорити про це більше. Сергію, добрий день вам. Доброго дня. Чому ви вирішили таки проводити фестиваль, незважаючи на те, що Харків постійно на лінії вогню? Ну, саме тому, що він на лінії вогню, мені здається, дуже важливо, щоб місто відчувало повноцінне життя, щоб воно не жило в страсі, не жило в пальці. Ми, починаючи з весни, робимо всілякі літературні музичні акції. У нас була і ніч музеїв, у нас були літературні фестивалі, музичні фестивалі. Ми відкривали рок-кафе, ми відкривали книгарню. Тобто в Харкові з культурним життям завжди все було нормально. А як такі заходи під час війни впливають на настрій самих харків'ян? Вони згуртовують людей, яким це потрібно. Це крім того, що можливість послухати цікавих спікерів, співрозмовників, це ще можливість побачити один одного, побути разом, відчути цю спорідненість і співприсутність. В якому форматі відбуватиметься фестиваль? Це онлайн, офлайн і те, і те? Все наживо. У нас все наживо. До нас приїжджає велика кількість цікавих гостей з усієї України, плюс харківські митці. У нас будуть і розмови, у нас будуть лекції, у нас будуть дискусії, у нас будуть концерти. «П'ятий Харків» – це концепція Юрія Шевельова, який власне бачив таку певну метафору Харкова майбутнього під «П'ятим Харковом». І ми спробуємо про це поговорити. Поговорити про Харків майбутнього, про країну майбутнього, про себе в майбутньому. А чому саме «П'ятий Харків»? Сергію, чуєте мене? Так, щось у нас. Пане Сергію, ви з нами на зв'язку зараз, чуєте? Чую, чудово чую, так. Скажіть, будь ласка, чому «П'ятий Харків» – це метафора майбутнього Харкова? Чому саме «П'ятий»? Ну, Шевельов, Юрій Шевельов, якому належить ця метафора, він, власне, проводив певну таку класифікацію, певний розподіл часовий, починаючи від заснування міста через 19 століття, через, власне, цей період 20-х років. І в цьому списку, в цій концепції «П'ятий Харків» – це саме той Харків, який ми маємо будувати. Харків, який усвідомить свою українськість, який відмовиться від російського провінціалізму, від статусу російської радянської провінції. На вашу думку, оцей новий Харків майбутнього, він уже невідворотній, чи реванш навіть після такої страшної війни може бути можливим? Та ну який реванш, послухайте, Харків змінився, країна змінюється, ми всі змінюємося докорінно. Я думаю, що це безперечно незворотні речі, інша річ, якою кров'ю вони даються, якою ціною вони даються, але, власне, дуже важливо, щоб сплачена ціна не виявилася марною. Дуже важливо, щоб сьогодні ми нікому не віддали це право і можливість формувати наше майбутнє. Чи будуть якісь записи виступів і розмов на фестивалі, щоб люди, які не у Харкові, змогли подивитися, послухати? Так, ми наші дискусії, лекції будемо записувати. Концерти, мабуть, ні, бо це технічно складніше, але, в принципі, буде можливість потім дещо побачити в записі. Якої розмови або, можливо, зустрічі з яким гостем ви особисто очікуєте найбільше? Ну, у нас всі гості цікаві. Ми їх підбирали згідно програми. Ми хочемо поговорити і про минуле Харкова, і про Григорія Савича Сковороду, якому цього року виповнюється 300 років, і про наше мистецьке об'єднання «Березіль», якому цього року 100 років, і про харківських романтиків 19 століття. У Харкові є що обговорити, є про що порефлексувати, тому, я думаю, всі розмови по-своєму будуть цікаві. Ви вмієте заінтригувати, знаєте, на жаль, я не в Харкові і зможу хіба що дивитися потім у запис. Обов'язково в записі, тому що це справді цікаво. Скільки людей зможе взяти в цьому участь? Ну, я не знаю, ми знайшли приміщення, воно підвальне, тому що ми ж зважаємо на заходи безпеки. Я думаю, там кілька сотень людей поміститься. Чи є вже ці кілька сотень охочих, це, можливо, білети вже розкуплені, є така, знаєте, цікавість до фестивалю? У нас не комерційний фестиваль, у нас благодійний фестиваль. Ми проводимо реєстрацію, треба зареєструватися для того, щоб на заходи. І, наскільки я знаю, там станом на вчора вже пару сотень людей зареєструвалося. Я думаю, що все буде добре, людей буде багато. Харків завжди був містом з активним культурним життям. Я не думаю, що війна тут сильно на щось вплинула. А зібрані кошти куди будуть передані? Зв'язок у нас щось підводить. Пане Сергію, чуєте?
Дякую, так. Так, кошти, ви кажете, що на благодійній основі фестиваль, зібрані кошти, куди ви плануєте передати? Якийсь конкретний, конкретна мета? Ні, я мав на увазі, що в нас не буде квитків. Ми не будемо продавати квитки, все. Це робимо для харків'ян, але в нас там буде, звичайно, будуть кошик для збору якихось грошей. Ми це робимо завжди. Все, що збираємо, віддаємо на волонтерську діяльність. В Харкові багато волонтерів, багато хто потребує допомоги. І цивільні люди, і медичні заклади, і звичайно, Збройні Сили України. Дякую вам дуже за те, що культура у Харкові живе і продовжуються фестивалі попри війну, те, що ви до цього долучаєтеся і, звісно, займаєтеся волонтерською діяльністю. Сергій Жадан, якого не треба довго представляти, долучився до нашого ефіру, який у цьому моменті зусиллями телеканалів ICTV та програми «Вікна новини» СТБ закінчується, але марафон не закінчується.